Відомі й не дуже герої Майдану. Таким званням київський художник Ігор Гайдай нагородив кожного, кого зустрів упродовж 3 місяців свого перебування там. 250 портретів у рамках авторського проєкту «Обличчя свободи» та лише 10-та частина їх у експозиційному матеріалі. Цю виставку вже побачили у багатьох містах України та за кордоном, у Нью-Йорку, в британській і німецькій столицях. Окремі роботи залучили до постійно діючої експозиції музею Берлінської стіни. А після виставки в мурах Львівської тюрми Налонського 17 фото з проєкту презентують у Івано-Франківську. Майдан, я вважаю, завдяки сучасній техніці, завдяки багатьом людям, які працювали на ньому, зафіксований максимально. А мені саме хотілося відтворити все ж таки персонажів, тому що все це, ну, такий великий натовп, як ви бачите по екрану там відео чи телевізора, чи навіть на фотографіях, це все ж таки живі люди. Якби автора проєкту не запросили до журі конкурсу «Фотопортрет 2015», івано-франківці ще б не скоро побачили ці світлини. Вони пропонують зазирнути у вічі української революції. Митця цікавили не лише обличчя та їхні вирази. Увагу зосереджував і на вбранні та інших деталях. Саме тому ці, хоча й постановні, але документальні портрети у повен зріст. У всіх різне тло, що чудово відтворює атмосферу Майдану. Я не керував цим тлом, тому що це ще підкреслює документальність фотографії. Я міг впливати трошки на них, тому що ми декілька дублів зробити, але там сказати, подивись там камеру, наприклад, але все ж таки я їм не пропонував там посміхатися чи ні. Вони повинні були бути такими, які вони є. На цих портретах українці звідусіль. Це знані письменники, художники та музиканти, народні обранці, які завдячують своїм новим статусом саме Майданові, а ще священнослужителі, присутність яких підтримала багатьох. Пам'ять про доленосні події і людей, котрі їх творили, у Івано-Франківську експонуватимуть до 19 квітня.